Частіше за все, перше, що ми бачимо, коли заходимо всередину приміщень з двома або більше поверхами – саме сходи. І частіше за все, вони не тільки засіб пересування, а й головний акцент – душа всього простору. Ми разом з Максимом Дьяконовим, директором компанії «Еквест», завітали на новий об'єкт – двоповерховий заміський будинок, де створення сходів щойно завершили. У власників було головне побажання – аби їх будинок прикрашали сходи максимально зручні, максимально сучасні і такі, які б гармонійно вписалися в загальний інтер'єр дому. На этом объекте мы представляем вам обычную маршевую лестницу, которую решили подкорректировать и сделать более современной. Использовать здесь камень, стекло, нержавейку, чтобы она не выглядела как в обычном подъезде, а была современная, красивая, удобная. Білосніжні сходи, облицьовані кварцем, нагадують казку «Снігова королева». Незважаючи на те, що вони маршеві, вони все одно створюють враження польоту, легкості, свіжого подиху в інтер'єрі. А світлодіодна підсвітка, вбудована під кожну сходинку, тільки посилює це відчуття. На даній лестниці виповнили бортик для того, щоб ограничити ход марша, закріпити стекляне ограждення, чтобы не было видно ни крепежей, ни стоек. Перила з нержавіючої сталі приєднали до напівпрозорого скла, яке слугує декоративним доповненням до загальної картини конструкції, своєрідним кольоровим акцентом на білому полотні інтер'єру. Дана лестниця достатньої ширини. Для цього ми використовували стекло-графіт. Воно дає відображення ступеней, підсвітки, тим самим розширяє пространство. Професіонали «Еквест» щоразу дивують влучними для кожного інтер'єру рішеннями у створенні сходів, їх оснащенні та декоруванні. Сходи маршеві, консольні, забіжні, дерев'яні, мармурові. Вони можуть бути якими завгодно, у будь-якому стилі, для будь-яких приміщень. Але об'єднує їх одне – усі вони бездоганні. Вони зручні, вони красиві, вони завжди виглядають по-новому і слугуватимуть вам десятки років.